Вже який місяць поспіль на болотах завивають через блокування Ютубу. Ну як завивають? Жаліються на так звану деградацію. Ні, ви не подумайте, їх не деградація російського суспільства непокоїть. І навіть не деградація освіти, ну або науки там на болотах. Їх турбує деградація Ютубу. А деградацію вони називають те, що Ютуб заблокував одіозних російських співаків. Ну, таких як Шаман, Газманов, Лепс. Коротше, отих от всіх, які горлянки рвуть, за війну так агітують. Я росіянин, я йду до кінця. От дуже скрепно пити на сцені перед своїми глядачами. Оце вам протест по-російськи. Але біс з тим карикатурним недоспіваком. В рази цікавіше, ну, принаймні для вивчення психіатрами, те, яку маячню городили оті от глибинні поціновувачі багнотворчості Шамана. І ми маємо показати Америці, що Росія не порожнє місце. Я також прийшов проти США висловитися про те, що Аляска – це російська земля. Нехай повернуть. І тут я загубився. Значить, вони, типу, прийшли помітингувати, щоб їхнього отого пропагандиста-співака Ютуб розблокував. І знову платив йому за перегляди відео. І при цьому, як зомбі ось ці твердять, США – зло, а долари – це, значить, у них ще більше зло. Речі, одним словом, якщо довго спостерігати за життям на болотах, то можна побачити теорію еволюції Дарвіна у зворотньому порядку. Як це відбувається на прикладі Ютубу? Дивіться у наступному сюжеті. За даними Роскомнагляду, тільки від початку цього року Ютуб заблокував 80 російських каналів знаних путіністів. Серед них – безконячий Єсаул Газманов із непросихаючим Лепсом. Наші фронтовики – російські маяки. Тут споконвіку батьківщина маяків. Червону картку від Ютубу також отримали і ручна путінська собачка Поліна Гагаріна. А ще божевільна співачка, в голові якої давно замкнуло. Ну, я про Чечеріну. Бо ж усі вони потрапили до 14-го пакету антиросійських санкцій від Євросоюзу. А ми так дивимося і кажемо. Ну, доля така. Давайте потерпимо. Так, терплячі. Насправді, з одного боку, це ніби наша риса. Терпіти. Ось це розмірковує рупор Кремля недоактор Манучаров. До його слів хіба можна додати, що крім терпільства, серед ознак глибінно-народних – ностальгія за совком і захват від так званої СВО. І тут у цього Манучарова, як то кажуть, три так. Але він не йде далі, бо Ютуб заблокував і його канал. Це цинічний акт цензури англосаксів через Ютуб. Логічно було би після цього зробити те саме, що ми зробили, скажімо, із забороненими соцмережами. Закрити Ютуб? Чому ні? У них це єдина лазівка до нас. І от що у пропагандистів на язику, то у кремлівських держиморд на думці. Тож поки матрьошки волали через нібито утиски прав глибинного народу, кремлівські держиморди взялися за так зване уповільнення Ютубу на болотах. Так-так, вам не почулося. Ось це новоязне уповільнення, мабуть, від творців від'ємного успіху чи антиракети. Спочатку пропагандисти все намагалися обставити так, ніби у всьому винне застаріле обладнання. Вітчизняні оператори зв'язку ні до чого. Причина в проблемах з обладнанням, яке належить американській корпорації Google, власнику інтернет-сервісу. Вона не оновлювала свої сервери в нашій країні понад 2 роки. Мережі застаріли, а трафік зріс. Через це можливе зниження швидкості завантаження та відтворення контенту. Компанія Google, якій належить найбільше у світі відеохостинг, YouTube, пішла зболіти з початком повномасштабної війни Росії проти України. Тоді експерти прогнозували, що обладнання, яке забезпечує роботу хостингу, пропрацює ще приблизно 5 років. Здається трошки дивним, що деградація почалася раптово, бо це процес насправді не швидкий. Тут цілком можливо, що є рука органів влади. Тим паче, таке вже спостерігалося на анексованих територіях. І от за кілька тижнів, після початку збоїв у роботі Ютубу, недодепутат Держдуми розкурив нову кремлівську методичку і видав ось таке. По-перше, швидкість відтворення відео на YouTube для росіян знизять спочатку на 40, а потім на 70%. А по-друге, так і дійсно, так зване уповільнення YouTube – це справа рук болотяної влади.
Деградація YouTube – вимушений крок, спрямований не проти російських користувачів, а проти адміністрації іноземного ресурсу, який, як і раніше, вважає, що може безкарно порушувати та ігнорувати наше законодавство. Знаєте, що саме для путінських підстилок так зване порушення російського законодавства з боку YouTube? А це неможливість тотального контролю над відео, яке матрьошки дивляться на цьому відеохостингу. А ще YouTube не висвітлює війну проти України так, як того хоче Russian пропаганда. А коли Кремль не може достатньо затиснути лища та цензури, то одразу починає волати про так званий захист інформаційного простору. Тут і прес-алкаше російського МЗС Машка Захарова трошки проспалася і запустила заїжджену платівку, мовляв, кращий захист – це напад. А що не напад, то не захист. Ми ні на кого не нападаємо. Ми нікого з самого початку не блокували. Точково, кластерами чи якимись там сегментами. Це, безумовно, питання, яке потрібно вирішувати в кожному конкретному випадку. Але те, що це треба робити, 100%. А як інакше? А як же інакше? Бо ж YouTube – це ще й останній майданчик, де досі можна побачити контент від тих, хто називає себе російською опозицією. Тобто на болотах – це остання платформа, де не блокують доступ до незалежних ЗМІ. Усі вірять, що на Ютубі свобода слова. Але вона не для всіх. Ютуб просуває і допомагає отримувати мільйони переглядів таким відео. Порівняно з Путіним, навіть промови Брежнєва періоду маразму здаються структурними і логічними. Ось так починається презентація нового болотяного відеохостингу з оригінальною назвою «Платформа». Та, мабуть, назву засновники «Вкусної точки» вигадали, але менше з тим. Платформу на Росії запустили лише кілька місяців тому. Ну, як запустили? Скопіпастили, бо інтерфейс платформи на 100% мавпує інтерфейс Ютубу. Ну, не вистачає у матрьошок ані розуму, ані фантазії зробити щось якісне самостійно. З 2022 року YouTube видали усі державні канали Росії і продовжує видаляти найбільших патріотичних блогерів. Саме тому ми хочемо запропонувати платформу, альтернативу YouTube. Ага, така собі альтернатива YouTube без мізерного шансу побачити щось, що, не дай Боже, викриє реальні злочини плюгавого карлика або його бояр. Усе, що не робить Ліліпутіна вищим або кращим в очах лаптіногіх, то всезахідна цензура та антиросійська риторика. А на новоствореній платформі такого, звісно, не знайдеш. Обмеження піддаються лише порушення антиросійського закону та антиросійська риторика. Звісно ж, платформа матиме власну систему блокувань шкідливого контенту. Замість музики або серіалів користувачів заманюють блогами і ток-шоу кремлівських пропагандистів. Тож цей колос на глиняних ногах не має не лише притомних роликів, а й переглядів. Відео ледве набирають бодай кілька тисяч отих самих переглядів. Там взагалі немає жодної системи модерації. У підсумку вся ця платформа, вона заповнена абсолютно порнографією. До речі, платформу розробляла компанія, яка пов'язана з пропагандистським каналом Маргарити Боброїдки Сімоньян «Russia Today». Ми повинні закривати YouTube за здійснення американської цензури на території Російської Федерації. Створити заміну для найпопулярнішого відеохостингу у світі на болотах намагаються вже не вперше. Восени 22-го підконтрольна Кремлю заборонена в Україні соцмережа ВКонтакте запустила платформу ВК-відео. Затягнути на неї матрьошок намагалися розважальними шоу. І нібито сервіс навіть показав коліновстанний результат, уявляєте? Прямо мільйони переглядів. Якби не одне але. Якісь 1500 лайків і 37 коментарів на 3 мільйони переглядів. Мені здається, тут навіть ютуберам бути не треба, щоб розуміти, що такої слабкої конверсії при живих переглядах просто не існує. Ці гроші просто відмиваються, а для того, щоб відчитати дідів з начальства, їм показують такі божевільні перегляди. Мільярди дерев'яних на болотах вклали в ще одну платформу – Рутуб. Цей відеохостинг росіянці запустили ще у 2006-му, тобто на наступний рік після появи Ютубу. І ось за майже 20 років існування дива з Рутубом так і не сталося, бо так зване імпортозаміщення на болотах – це точно не про розвиток високих технологій. Простими словами, Рутуб – це про контент, пропущений через м'ясорубку державної цензури. Це про ручну модерацію кожного відео. І, звісно ж, тут нічого спільного з якісним та різноманітним відео.
А тому пояснити матрьошкам, як жити без Ютуба, не вистачає фантазії навіть у найзатятіших пропагандистів. Тому на тлі уповільнення Ютубу ті змушені зізнаватися у психічних розладах. Відчувають роздвоєння особистості. Я, як справжній патріот, який усвідомлює, що триває війна, в тому числі інформаційна, а як проста доросла російська людина, я щось не відчуваю з цього приводу ніякої радості. Як відомо, можна говорити «халва, халва», але від цього солодше в роті не буде. Щоденно Ютубом на болотах користуються, користувалися понад 80 мільйонів росіянців. Іншими словами, відео на цій платформі переглядали 4 з 5 матрьошок старших за 12 років. А ще це означає, що Ютуб за популярністю вже майже наздогнав російський зомбоящик. У той самий час Раша ТВ нині у занепаді. Що ж це відбувається? Невже цього не можна було уникнути? За останні 7 років найпопулярніші передачі «Болетяного зомбоящика» втратили до 40% глядачів. А коли почалися проблеми з Ютубом, деякі матрьошки навіть кинулися розривати контракти з операторами зв'язку. Мовляв, нахіба потрібен той інтернет, якщо немає Ютубу? Та попри усе це, у блокуванні Ютубу деякі лаптіногі біди геть не бачать. Принаймні так кажуть на камеру. Мовляв, якщо партія каже «треба», росіянець каже «буде». Чхати на нього. Добре б усе взагалі відключили. Люди нормальними хоч стануть. Будуть чимось ділом займатися. Навіщо він потрібен? На цьому всяку дичину показують. Якби він якось піддавався цензурі або фільтрації. Прекрасно. Життя не зациклюється на Ютубі. Також, як і завжди. Ми жили ж без Ютуба і до цього. Будемо читати книжки. Як жили з радянських часів, так би й жили. Ось до чого призводить дружба з Північною Кореєю. Бо в КНДР, як і на Росії, чхати хотіли на свободу слова і права людини. От в Північній Кореї інтернетом користуються тільки посадовці. І ті за талонами. І ось вже й на болотах лунають схожі заяви. Мовляв, краще заблокувати не тільки Ютуб, а й усі американські сайти і канали, щоб через залізну завісу диктатури і миша не проскочила. Як заповів Дон-Дон... Ютуб треба не сповільнювати. Треба закрити його вже сьогодні до чортової матері. І буде легше нам. Тому що найтоповіші Дон-артисти, актори, футболісти наші, які є, сидять Дон на їхніх мережах Дон. Тому не розвивається Дон. Якби ми зробили так, що вони сиділи на наших, то розвивалося б. Ну, з цим все зрозуміло. Цьому, аби тільки TikTok не чіпали. Тим часом, впродовж місяця, Ютуб на болотах уповільнювали, аж допоки геть не зупинили. А ще компанія Google остаточно припинила монетизацію Ютуб-блогерам на болотах. А це означає, що грошей з переглядів відео російські блогери більше не отримають, навіть якщо ці ролики будуть дивитись за кордоном. Уповільнення Ютуб у Росії, судячи з усього, закінчилося і йому на зміну прийшло повне блокування роботи сервісу. Відкрити відеохостинг стало неможливо не тільки на комп'ютерах чи ноутбуках, а навіть і у телефонах. А ще при перших спробах так званого уповільнення Ютубу на болотах стався масовий інтернет-збій. Зачепило банки, соцмережі і навіть платіжну систему Центрального банку. До речі, лягла тоді і сама Симоньянівська платформа. Бо ж матрьошки масово почали користуватися сервісами VPN, а це впливає на загальну швидкість інтернету. І от саме VPN опинився на першому місці у топ-3 застосунків, які завантажують на болотах. Он навіть прес-секретар плюгавого диктатора Пісков не приховує, що використовує VPN. Ні, тут кожен має сам використовувати. Їх багато. Зі свого боку, тут я нічого не можу сказати. У телефоні працює нормально, усе вантажиться. Тим часом експерти в ефірах опозиційних російських ЗМІ вже підрахували, скільки російській економіці може коштувати блокування ось цього самого Ютубу. Блокування Ютуба буде обходитися економіці Росії приблизно 23 мільйони доларів на день. Ракета, яка прилітає по нафтобазі, скільки вона зможе зруйнувати цього всього? Давайте порахуємо. Витрати на те, що буде завдано удару по якійсь нафтобазі, становитимуть 6 мільйонів доларів одразу. А тут 23 мільйони доларів на добу.
Ось такий він – захист інформпростору по-російськи. У перекладі на людську мову – це закручування гайок політичної цензури і нав'язування матрьошкам російських ресурсів. Ми продовжуємо закликати Кремль припинити блокувати доступ до інформації для власного народу. І як ми вже казали, це не дуже свідчить про те, що вони впевнені у правильності своїх дій, коли ви обмежуєте можливості своїх громадян отримати доступ до інформації про ці дії. Та поки все більшої популярності на болотах набирають репресивні методи. І чим далі, тим відкритіше. Бо так звана загроза інформаційній безпеці ліліпутянським боярам уже вважається навіть у приватному спілкуванні між матрьошками. Роскомнадзор вже підтвердив блокування одного з найзахищеніших месенджерів – Сигнал. Без VPN або режиму обходу блокування він там вже недоступний. Така сама доля чекає і WhatsApp. Як завжди, Роскомнадзор прикривається так званою терористичною та екстремістською загрозою. Схоже, що замість Сигнал та WhatsApp матрьошкам підсунуть повністю підконтрольний Кремлю месенджер TamTam, не від того самого ВК.